Маніпуляція громадською думкою та політичний піар. Так називає міський голова акцію зі збору підписів щодо заборони забудови скверу біля Писанки, ініційовану міською організацією політичної партії «Самопоміч». У сквері в середмісті ніхто нічого будувати не планує, а його межі чітко визначені в генеральному плані Коломиї, затвердженому торік, кажуть у ратуші. То чия правда? Дивіться у сюжеті наших журналістів. Мова йде про земельну ділянку, яка знаходиться на вулиці Театральній між 32-м та 36-м будинками. Вона знаходиться поза межами скверу і належить до земель запасу міської ради. У проєкті бюджету на 2019 рік ця ділянка та ще 5 інших була внесена у перелік об'єктів, які місто планує продати на аукціоні, аби наповнити бюджет розвитку. Нагадаємо, що саме з цієї статті міських доходів фінансуються роботи по ремонту доріг, тротуарів чи бюджетних установ, каже заступник міського голови Олег Дячук. Дана земельна ділянка була запропонована і включена бюджетною комісією як в перелік з метою наповнення бюджету спеціального фонду міської ради. Відповідно до цього вона повинна виставитися на аукціон, і кошти від неї повинні використовуватися виключно для наповнення спецфонду і розрахунку спецфонду по капітальних ремонтах, будівництву доріг, ремонтах садочків, шкіл, тощо. Про ці 6 ділянок, призначених для продажу, добре знала бюджетна комісія, яку очолює депутат від «Самопомочі» Роман Крутко. І ніхто з депутатів цієї фракції проти не був. Бюджет прийняли, а вже коли дійшло до справи, власне, голосування про винесення ділянок на аукціон, «Самопоміч» свою думку змінила кардинально. Системно за це не голосує. Боротьба почалася у 2018 році, у жовтні місяці. Саме за цю ділянку, на якій я стою, на якій ви бачите, стоять дерева, є алея. Боротьба почалася тоді, коли була перша пропозиція продати цю земельну ділянку. Тоді тільки 8 депутатів міської ради проголосували за. Чому? Тому що була думка, щоб залишити цю земельну ділянку такою, як вона є, з цими деревами, з цією доріжкою для коломиян, тому що забудовано вже в місті дуже багато. На 39-й, на 30, на 41-й, 7 разів це питання піднімалося. Коли ти працюєш в міській раді, треба інколи йти на компроміс. І бюджет великий. Недовиконання йдуть в десятках мільйонів гривень. Ця земельна ділянка буде 1-2 мільйона гривень. Розумієте, питання неякісно сформованого бюджету дуже сильне. Нагадаємо коломиянам, що головою робочої групи по формуванню бюджету на цей рік був перший заступник міського голови Володимир Григорук, який теж, як і голова бюджетної комісії Роман Крутко, є представником «Самопомочі». Тому претензії їхніх партійців щодо якості бюджету виглядають трохи дивно. Збирають якісь підписи людей на вулицях. Це є маніпуляція думкою людей. Ніхто не збирається ніякий сквер забудовувати. На сесії міської ради розглядалося включення в перелік приватизації земельних ділянок, дозволити приватизувати шляхом продажу з аукціону дві земельних ділянки, одна по вулиці Театральній, одна по вулиці Воловій. Одна ділянка в генплані – це малоповерхова забудова, мається на увазі не вище 3 поверхів, бо це історична частина міста. Саме опитування йде маніпулятивне. Тобто хтось хоче забудувати сквер, в сквер ніхто не заходить. Ділянка на Театральній була призначена під малоповерхову забудову ще в генплані міста за 1985 рік. Минулоріч старий генеральний план переглядали. Обговорення за участю громадськості і депутатів тривало майже рік. Будь-хто міг запропонувати свої поправки чи зміни. Коригування генплану 2018 року, якщо ви пам'ятаєте, це був досить тривалий процес. Його обговорення відбувалося на протягом цілого року з представниками засобів масової інформації, ви пам'ятаєте, ми неодноразово саме вас запрошували, з громадськими організаціями, за залученням фізичних і юридичних осіб. До генплану протягом року було внесено 103 поправки, чи зауваження, чи пропозиції, які виявляли громадяни, чи юридичні особи, чи будь-хто, хто міг звернутися і мав бажання або порекомендувати, або внести для того, щоб в майбутньому
у цих же громадян не виникали питання, що вони це повинні робити за власний кошт. І ще раз наголошую, що це тривало протягом року. Протягом року можна було вносити ці пропозиції, зауваження, потім ми відправляли його на експертизу, потім ще давали зауваження. Люди, ми і в загальному до генплану було внесено 103 поправки. Як не дивно це звучить зараз, але тоді, під час обговорення генплану, депутати від «Самопомочі» 104-ї поправки щодо зміни цільового призначення земельної ділянки на Театральній так і не внесли. Очевидно, тоді доля цього шматка землі була їм байдужою. Саме з забудови чи проєктування і планування, прогнозування забудови даної території не було жодного зауваження ні від одної фракції, депутатів, зокрема, жодного. І взагалі по генплану не було від представників чи влади, чи виконавчої, чи законодавчої, чи громадських організацій не було жодних зауважень. Всі 103 поправки внесені, вони пройшли експертизу в Державному експертному управлінні в місті Києві. І генплан у грудні 2018 року затверджений одноголосно. Не варто використовувати те, що обговорювалося рік, залучалось через засоби масової інформації. Ми просили людей давати свої зауваження. Ми їм роз'яснювали, що тобто, давайте ми це зробимо за кошти міського бюджету, все, щоб ви потім в майбутньому не втрачали. Всі поправки враховані, вони всі проголосовані одноголосно. Жоден із депутатів, який був присутній на сесії міської ради, за моєю пам'яті, не проголосував проти генплану. Тому використання це в політичному піарі, я вважаю, недоцільно. Що недоцільно для влади, доцільно для опозиції. «Самопоміч» продовжує збирати підписи проти забудови скверу, який ніхто і так не забудує. Але вибори наближаються. Show must go on.